Да, добрый день, представьтесь, пожалуйста. Игорь, что случилось тут? Сталося ДТП, жінка не в положеному місці перебігала по Вітрохлонському проспекту дорогу і попала під автомобіль. А наскільки сильно пострадала? Поки що не можу вам уточнити питання, тому що зі швидкої ще не прийшла інформація. Вона перебігала в неположеному місці дорогу? Так, вона перебігала в неположеному місці. Тут немає ніде пішохідного переходу. Тобто, А сколько девушке лет примерно? Вы застали на месте ее? Мы не встигли приехать, и забрала швидка. Ясно. Больше информации надо принять. Да, могли бы пару рекомендаций дать пешеходам и водителям, как избежать таких ситуаций? Рекомендации, чтобы таких ситуаций избежать. Вы переходите в местах, где есть зебра, где есть наземные, подземные пешеходные переходы. То не порушувати правил дорожнього руху. А водителям як бути, якщо дійсно пішоходи в неположених містах ночі бігають? Водіям просто бути більш акуратнішими. Дивіться, якщо людина намагається перебігти в неположеному місці, просто притормозити лишній раз, перестрахувати себе і життя тої людини, яка порушує. Вот в вашей практике, наскільки часто такі аварії відбуваються, коли в темне время люди попадають під колеса в неположених містах? За мою службу я вже двічі там буваю. Спасибо большое. Здесь была я с тобой.